Вітаю всіх. В ефірі знову передача «Центральна Вісь». До нас в Київ завітала Марія. Вітаю, Марія, тебе. Вітаю, Анатолій, тебе сім. Молодці, організували зал на завтра на сатсангу. Ми сьогодні тут зробимо передачу. Вирішили випробувати його перед сатсангом. Сьогодні ми дамо відповідь на запитання глядачів. Але спочатку нагадаю вам, підписатися на наш канал, поставити вподобайку, хтось цього не зробив, і поширити це відео. Розпочнемо ми з коментаря нашого нового дописувача Трю, він такий, це називають, правдивий, до передачі Шевченко і так звана рідна віра. Так, це запитання він написав, там у нас ще брав участь Анатолій Кондратів, і він сказав, чому ви не запросили хоч одного рідновіра, щоб він міг відстоювати свою віру? Рідновіри вірять в богів, в одному богові, ворогові. Тобто один у всіх і всі в одному. В кожній людині є Бог, тому що ви всіх людей не називаєте одним іменем, в тому числі і жінок. Ви неправильно зрозуміли рідновірство. Тобто отак от людина каже, ну, мужчина, мабуть, треба було і Папу Римського запросити, Кирила Патріарха, бо він би теж щось відстоював. Ми просто дещо про інші передачі наші робимо. Я думаю, тут не було сенсу запрошувати рідновірів і розказувати, в чому вони помиляються. Вони просто праві на своєму якомусь рівні, але ми вже неодноразово підкреслюємо, що будь-який егрегор, в тому числі рідновірський, ніяк не відрізняється від християнського. Я от в минулій передачі, якщо ви подивились передачі «Центральна Вісь 31», розказував, що на рідновірах отець Ор якийсь там, а, наприклад, у комуністів був отець всіх народів Сталін, а Господь Бог у християн, і одне і те ж, і нічим не відрізняється одне від одного. Просто якщо вам подобається, якби, щоб вас Оря там імел, як то кажуть. Ну, то знаєш, як такий анекдот був. Іде один повз монастир жіночий, і там написано, що сьогодні вас будуть обслуговувати монашки. Він заходить, дивиться, така монашка там стоїть. Він каже, можна, можна, ви от пройдіть в ті двері, покладіть тут гроші, а я зараз піду там душ прийму. Ну, він заходить в ті двері, там двері щолк, і він повертається, вас поймала сестра Тереза. Так от вас вають оті от ваші, ну, так звані рідні боги. Але якщо вам подобається, ну, то що сказати? Нехай має. Ми вже неодноразово про це говорили, що це егрегоріальна структура. Вона працює до певного часу. Вона, так би мовити, налаштована на накачування того чи іншого егрегора. Ви ж під час молитви будь-якому егрегору, ви звертаєтесь до нього і просите в нього, чи там хвалите його і так далі. Тобто це, воно працює, але до певного часу. Ви таким чином зупиняєтесь на розвитку, це однозначно, тому що подумайте, ви покладаєте всі свої сили, всі свою енергію, всі свою надію лише на одного егрегора. У вас нема власного, власного центру, у вас нема власного існування, ви абсолютно весь центр свій віддаєте батьку Орію, батьку іншому, десятому, сотому. Але ваш батько, якщо б він був справжній, він би сказав, дитино, тепер ти самостійний, іди своїм шляхом. Тому ми про це більше зупинятися, я думаю, що не будемо на це. Ми будемо говорити тільки про те, що ми говоримо. Дякую вам за перегляд. І розмову про це ми можемо продовжити на сатсанзі. Ви, якщо подивитесь сатсанг завтра, ми тоді покажемо місця, хто, який дух, на якому місці у Всесвіті стоїть. Щоб просто було зрозуміло людям, кому вони моляться, і хто вони самі, і чому, так би мовити, вони самі можуть молити, ну, собі помагати, без всяких батьків Орів, там, без всього. З наукової точки зору вже доказано, навіть той Ейнштейн сказав, що енергія нікуди не зникає, просто змінює одну форму свою на іншу так. форму. І якщо вже допустити навіть цю точку зору прийняти, то вам егрегор завжди може кидати менше, ніж ви даєте, того, що є в егрегора адміністрація, яка теж повинна чимось живитися. Це ми говоримо про саме чесний егрегор, розумієте? Тобто, от 100 людей скинулись по 100 гривень, наприклад, кредитну спілку, і одному дали, і один купив собі машину. Потім, якщо він повернув ці кошти, то в кращому випадку ви отримаєте все своє назад. Але у вас будуть операційні затрати, там є бухгалтер, там є якісь податки, треба платити, ще якась ситуація, і ви свої гроші назад не отримаєте, розумієте? От егрегор – така кредитна спілка. Якщо вона буде хоча б в чесному вигляді, то, ну, хоча б комусь ви допоможете. А взагалі-то всі егрегори, вони якби мають своїх керівників так званих, і ці керівники цю енергію використовують на власний розсуд. А вам, там, можливо, раз на рік покажуть якийсь фокус, там, чи дощ приберуть, чи ви там по вугіллю походите, і ще якусь таку тему зроблять, і ви будете думати, от як добре там егрегор нас такий
дуже потужний. Але насправді вам від цього не холодно, не жарко. Тобто ви свою енергію віддаєте комусь. Якщо вам це подобається, ну, будь ласка, ну, значить, ви виросли годувати чужий егрегор. Є ще кілька слів. Ну, дійсно, є такі душі, духи, котрі приходять на землю, щоб змінити цивілізацію. Але це означає, що вони прийшли в той час. І в той час вони вже змінили ті ваші боги, ті, котрі ви молитесь. Вони вже в той час, в свій час, це було дуже багато тисяч років назад, про яких ви згадуєте. Вони вже зробили свою справу. І зараз просто от в цій ситуації, просто ситуація міняється щоденно, не говорячи вже, що миті ситуація міняється. І тому людина повинна покладатися тільки на власну енергію, власні сили і власний центр, про який ми говоримо в передачі. А ті егрегори, які зробили свою справу, та справа вже служить без ваших поклонінь, молитв і так далі. І тому на цьому загострювати увагу ми не хочемо принципово. Але завтра просто покажемо, не що, де знаходиться у Всесвіті. Дякую. Так, наступне запитання у нас від Світлани, нашої постійної дописочки. Вона пише: щиро вдячна вам за відповідь. Починаю чуть-чуть прояснюватися. Хочу запитати Марії наступне. Я все своє життя ходжу по землі, як пір'їнка. Не роблю крок такий впевнений, а ледь торкаюся землі. Це і діти, і чоловік мені зауваження робили. Їх тримаюся міцно-міцно. А вони нічого цього не відчувають. Чому так? Моє життя також нерозгадана загадка для мене. Мій син старший каже: мама, лиш нікому не розказуй, а то в дурку заберуть. Справа в тому, що от завтра ми на сатсанзі дуже-дуже добре розкладемо рівні усвідомлення людей, котрі приходять на землю, народжуються. І вам варто, ми вам... Це та Світлана наша, так. Васильівна, так. І вона... Вам варто це передивитися, ви сказали, що ви не будете на соцсадзі, але ви зможете передивитися це, і ви тоді зрозумієте, де ви знаходитесь у Всесвіті. А це в основному душі, котрі, скажімо так, прийшли із інших рівнів свідомості, вони отак себе почувають на землі, вони не повністю матеріалізували свої погляди, і, тобто не приземлилися, не заземлилися, як то кажуть. І вже і звідти вже відійшли з цих тонких планів. Це от є таке сприйняття. От. І тому тут слід просто, ми у передачах говоримо, що таке матерія. До кінця ви просто не звикли, як душа, котра в минулому житті була на іншому плані, ви не звикли і не можете прижитися до цього щільного простору. І, скажімо, ми в передачах будемо ще повертатися до цієї теми для того, щоб розказати, що таке матерія насправді. Треба розуміти, якщо людина усвідомить, що вона є продовження духу, просто матеріалізоване, тоді вона зможе міняти матерію. І не тому, що вам насадили те, що матерія, вона щільна і вона непорушна. А насправді атом вже змінив. І ми це прекрасно знаємо. Тому ми, як духи, ми можемо міняти матерію. І ми про це говоримо щоразу в передачі, щоб людина зрозуміла, що не її місце. Не в плані того, що дослідила от наша фізика сьогодні, до сьогоднішнього дня. Те, що фізично от все непорушне, от, ну, вчорашня фізика має на увазі, традиційна. А все змінюється, і ми в силах все міняти. І матерія не може заважати розвиватися. Оце треба слід усвідомити на будь-якому плані. Дух, котрий себе пізнав духом, він розуміє, що таке матерія, зрозуміючи, що таке матерія, він просто може впливати на цю матерію і змінювати своє середовище. От просто ви і там від того відійшли місця, і тут до кінця не усвідомлюєте, де ви знаходитесь. Це просто на підсвідомому рівні. І тому у вас все так виходить. Таких дуже багато душ. Тих, кого називають не від землі цієї, не отаке. От художників, митців, там у вас це виходить гарно. От. І тому ми будемо розмовляти, як це трансформувати, тому що, як сказав тільки що Анатолій, згадав слова Ейнштейна, і що енергія нікуди насправді не дівається, вона просто трансформується. З однієї форми в іншу. З однієї форми в іншу. І зараз якраз це відбувається на землі. І ми якраз ті душі, котрі цим керуємо. Тому що тільки свідомість керує матерією.
Вся матерія побудована, за матерією стоїть дух. Марія, ми з тобою чи це хто? Ну, ми з тобою говоримо. Ні, ясно. Хто душі, які керують? Ми ці душі? Ми – це люди. Це люди всі? Люди. Це всі люди? Це втілені, так. Ці втілені люди, котрі усвідомлюють, що вони є дух. Вони зможуть цим управляти. А не насаджуватись їм із якихось там джерел, що матерія непорушна, і вони повинні бути рабами матерії. Тобто дух керує матерією, а не матерія духом. Про це ми говоримо завжди у передачі. Наступне запитання у нас від нашого постійного дописувача Віктора Юрченка. До речі, сьогодні в нього день народження. Поздравляю тебе, Вікторе, з твоїм днем народження. Бажаю усвідомити і довгих років життя, отримати те, що ти хочеш, хоча з твоїх дописів важко зрозуміти, що тебе тут хвилює. Розширення, звуження, розвиток – такого нема. Все стабільно. Єдність – також стабільно. Завдяки гойданню, коливанню, хвиля вліво-вправо йде двигуном розвитку вверх-вниз по спіралі, що є, в свою чергу, основою наступної спіралі. І так без обмежень. Можливо, все. Тобто, тут от все накручено так в одну кучу, такий вінегрет, якби. Не хочеться його розкладати, бо того, що, можливо, це і є єдність. Так, блюдо називається вінегрет. В ньому повинен бути горошок, солоний огірок, там, картопля варена, там, буряк варений, ще якийсь, можна кріпок, дрібку дати, і виходить такий вінегрет. От просто блюдо, вінегрет в єдності знаходиться, але в ньому це все, що ти написав, якраз і знаходиться. Я хочу, щоб ти згадав от той от тор, який я показував у позаминулій, мабуть, передачі, в якому все крутиться і не зупиняється. Тобто немає ні вдиха, ні видиха. В будь-якій точці цього тору, де ти знаходишся, так відбувається рух. Тобто немає, ти тут уже розширюєшся, тут ти звужуєшся, тут ще щось. Тобі це якби не, ну, ти цього не відчуєш. І наша планета переходить в інший вимір, ніхто цього не відчуває. Спитай когось, хто відчув щось? Ніхто не відчув. Точно так і в цьому торі всі рухаються. Це якраз і є оцей постійний рух. Тобто немає ніде зупинки. А друге, що воно нестабільне все. Все просто зміниться кожної з митів. Не секунди, а навіть миті. Кожної все змінюється. Просто ми цього не відчуваємо. Нам здається, що це дерево просто стоїть там. Вон машина якась їде, вона змінюється. А асфальт просто лежить, камінь стоїть. Але все оце дихає, і що секунди змінюються. Не секунди, а навіть щомиті. Розумієш? От, і ми говоримо не про те, як воно це все влаштовано, а ми розказуємо, де вихід. Тому що, от, наприклад, тут велика аудиторія, ну, парти різні, там різні люди сидять, і можна досліджувати цю аудиторію на різних місцях, але двері, вихід з цієї аудиторії, один, от він, так? І навіть я був тут на одному семінарі для MLM-чика, ми його там знімали, і ці MLM-чики, мультілевел маркетинг, у них насправді дуже чітко відпрацьована система. Ти на такому рівні повинен там зробити там 20 дзвінків в день. Там. Ти на такому рівні повинен там організувати для старшого там 30 зустрічей. Ти на такому рівні повинен ще щось робити. І тому ця система працює як годинник. І коли люди хочуть працювати в цій системі, це не добре і не погано. Ну, хочуть люди працювати в такій системі. І йому там старший наставник тієї системи каже, он тобі вихід, он туди треба йти. А він каже, добре, і пішов туди. Люди дуже странні на самом деле. Тому що ти говориш йому о том, що от там в кінці двір, і тобі, щоб вийти, потрібно туди йти. І чоловік, ну, вроді би, розуміє, і пішов туди. І ти його догоняєш, там, дружище, ні, це туди тебе, а він хорошо, і пішов туди. Не усложняйте. Рост від слова просто. Дивіться. У нас влаштований світ так, що от вихід там. І ми вам вказуємо, от вихід там. А ви що-то говорите, я взяв, розумію і пішов туди. Ну, але вихіда нема там, там стінка. І зрештою, якщо ти туди підеш, Вікторе, ну, вдаришся лобом, повернешся назад, вдаришся лобом, повернешся назад. Бо вихід там. Вибір за тобою, ходить чи не ходить. Просто можна простіше, як говориться, а можна через стінку 10 раз і опять туди все одно вийти. Бо там він один. Один вихід, так, з положення. Ну, ти пояснив. Але можна сказати, ні, всі, але всі шляхи правильні, так, просто один он вихід. Він через, як МЛМщики кажуть, чи через місяць будеш заробляти 20 тисяч доларів, а якщо туди підеш, то через 2 роки, а може і ніколи. Якщо, але коли ти туди йдеш, там 20 тисяч доларів, а туди ні. Вже так, по-простому, на грошах. І от ми розказуємо, де вихід, розумієш? Якщо ти знайдеш інший вихід, швидше мене, ну розкажи, сядь мені. Я послухаю з задоволенням. Вихід там. І тут у нас ще є таке запитання від нашого, мабуть, нового дописувача. Остап Плющ. Добрий день. Дякую за інформацію.
постійно виникає запитання, чому люди такі твердолобі і закриті до сприйняття інформації, яка веде до світла. Чи це задум творця, чи робота темних сил? Оце якраз продовження тієї самої, ну, того самого твого запитання, Вікторе. От, ну, гарно, да? Якраз. От, тому що вказуєш їм вихід, а вони, кожен вважає, що він розумний. Він хоче 100 разів на ті граблі наступити, все одно, ну це мої граблі, я маю право, ясно, ти маєш право, чи ти не маєш право? Ну йди наступи, але ти втрачаєш час, втрачаєш сили і енергію. Ну, будь ласка, ну, вибір за тобою. І це, ну так, да, і робота темних сил, і взагалі оці стереотипи, які в мозку вставлені, і підміна понять велика є, і того людина не орієнтується в просторі. І за цього вона ходить по колу завжди. Тому що людині пояснили, що вона народилася в матеріальному світі, що вона є матерією. І з матерією от після смерті нічого нема. Це ж вливалося в мізки дуже довго. І навіть якщо от, раніше ну, наші предки вони усвідомлювали, що вони виходять з тіла, і вони це все, в них якось духовність була вища. Ну, тобто вони розуміли, де вихід, в принципі. Так, вони розуміли, де вихід. То вони не ходили туди, де виходу немає. Так, вони розуміли, де вихід, і тому цивілізація була набагато вища, і все вони управляли. І силами, і вони разом гармонійно жили з силами природи, які з нами тут напряму контактують. Просто ніхто в цьому не усвідомлює, як це відбувається. А вони ж такі самі, як ми, і нам треба з ними любитися. Ось це одне. По-друге, вони розуміли з космічними силами. А це нам необхідно, тому що Земля знаходиться не де-інде, десь а в космосі. Не відокремлено, а так, так. Ми в космосі, ми повинні взаємодіяти з цими силами і гармонійно. І тому тоді у нас цивілізація буде розвиватися. Інакше просто у нас цивілізація не піде далі. І третє, це оці сили, дійсно, котрі називає глядач. Робота темних сил. Робота темних сил. Це їм просто вигідно, тому що вони цією енергією, скупченням енергії, просто управляють на свою користь. Харчуються. Харчуються, і все будують під себе, під свої розуміння, тому що живуть дійсно такий вимір свідомості в нас на планеті Земля, і їх немало. Тому нам слід просто орієнтуватися в цьому просторі, де хто, що і як, чим займається, але разом з тим розвиватися, щоб просто вібрація планети росла, для того, щоб на Землі стало сонячно, світло і легко дихати. А легко дихати – це ментальний простір чистий. Тому що ми всі дихаємо головами, перш за все. Не тільки легенями, а й головами. А щоб отут не мішало. Пранічний канал, так. Щоб вам нічого не заважало. Ми перш за все, чому робимо ці передачі? Тому що, щоб оцей канал був чистий, канали наші, їх дуже багато, ефірних каналів. І щоб вони були чисті, нам треба, щоб були чисті думки. А чисті думки – це ваше чисте ставлення до Всесвіту. До світу, до ближнього, до будь-кого. І оце все абсолютно розкручує ваш тор, очищує, і всі тоді посміхаються. Ви ж любите, коли по вулицях йдуть люди і посміхаються вам, а не б'ють вас там кулаком по голові. Тому слід так от і розуміти, що відбувається, і самим бути в цьому в гармонії. Від Остапа Плюща тут ще інше запитання також. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про Джо Діспензу, його методику шляху до медитації? Щось він ніде не згадував, що там можна зустріти якихось сутностей. От дивіться, бачите, у вас два, ну, скажімо, запитання, Остапе, і вони якби одне одному суперечать. Тут ви кажете в першому, чи це задум творця, чи робота темних сил. А в другому ви кажете, де там тих сутностей зустріти. Та вони кругом якби зустрічаються, просто знаходяться, так би мовити, у паралельних вимірах. От навколо нас тут їх зараз літає немеряно, розумієте? І скажем, от ви якби, ну як сказати, ну мабуть той Джо Діспенза, я не знаю, може Марія більше знає, він жив на якийсь час тому. Він зараз живе. А ще зараз живе, так? Да? Ну, по крайній мірі, він щось писав і виступає. Ну, чи писав ці штуки? Бо за писав книги, скажімо, бо 20 років тому, так, от за такі от думки, що біля нас якісь сутності є, ну то зразу санітари дзвонять, куди приїжджати, де вас брати, розумієте? Того, можливо, він вам не писав, але взагалі-то медитація якраз і потрібна не для того, щоб ви там якусь свічку собі тримали в голові там,
чи там, ну, зосереджували увагу на якісь там диханні, там, чи ще щось. Хоча і це важливо, а медитація якраз для того і потрібна, щоб ви входили в змінений стан свідомості для контактування з іншими сутностями, і, ну, якби, спілкування з ними, обмін енергіями, знаннями, чим захочемо, чим завгодно взагалі. А якраз для цього створена медитація, не для того, щоб ви там собі по коліні ганяли тепло там, чи по нозі, чи відрощували собі там якийсь один орган замість іншого. Ну, тож теж медитація може бути. Куди ви напрямовуєте енергію, і ви можете цим керувати процесом без проблем. Насправді, дійсно, і індійських багато гуру, і, значить, і Джо Діспенза, і дуже багато таких, котрі навчали медитації, вони отримували інформацію, ну, якби, із тонкого плану, з тонших цивілізацій, але, ну, до це є і Ошо, ось, то вони не вказували про існування різних сутностей, але багато хто говорить про те, що коли вони виходять там в певний стан свідомості, чи десь вище, мається на увазі над землею, там, і вище по каналу, то вони відчувають, що на них хтось дивиться, якась свідомість з ними контактує, але вони просто не усвідомлені. Такі Джо Діспенза і так далі. Вони просто не усвідомлюють, що знаходиться поруч. А є свідомий вихід в астрал, там вищі плани, ось, і в духовний світ свідомий. А є просто людина повинна сприймати спочатку себе, обжити, тому що вона налякається того, що відбувається збоку. Не тому, що воно страшне, а тому, що вона цього, для неї це невідоме. І тому, якби, ніхто не описує ніяких, ні про які існування, про ніяких сутностей, але говорити, що їх нема, розумієте, ну ви ж йдете по вулиці, ви ж не один по вулиці йдете, правильно? Ну, подивіться, які бурашок, їжачків, їжок, птахів живе одночасно. І людей кінець кінців, ви ж не одна людина. Так само в медитації, в кожному світі, на кожному плані існування сутності живуть, бо тому що, ну, цей план існування створили сутності, тому що це їхнє спостерігальне око. Вони повинні спостерігати, щоб цей план реальності відбувся. І тому вони існують. Без них нічого, ну, не відбудеться просто. Розумієте? І цей план трьохвимірний також. Без людей, ну, просто він не існує, розумієте? От такий, як він є. От. Але тому він такий, тому що тут такий, ну, поки що невисокий рівень свідомості. Але це все, оцю всю загальну суспільну реальність будує свідомість. І тому, ну, кругом сутності. Вони на будь-якому плані. Інше питання, якої вібрації вони і як вони впливають на вас. Це вже ваш вибір тоді. І, ну, це ми будемо говорити. Так, але все треба сприймати з любов'ю. Тим паче, що такі вібрації, наприклад? Ну, тут багато чого можна пояснити, ми вже просто в передачах розказували, в минулих. Ну, там от є, ну, наприклад, ви дивитеся в мікроскоп. Щоб там щось побачити, ви повинні його налаштувати. Ви налаштовуєте там збільшення, ви налаштовуєте там чіткість якусь ще. І коли ви налаштувалися на цю, ну, правильне налаштування, ви бачите те, що ви там намагались побачити. Наприклад, клітину в школі показують, чи в електронному мікроскопі показують структуру, ну, атомну решітку там якогось заліза. Там. Ви можете її побачити в електронному мікроскопі. І для того, але теж треба його налаштувати на відповідну частоту там і на всю відповідну річ. І так точно, якщо ви під час вібрації налаштовуєтесь на якусь частоту, ну, це мається на увазі не частоту, а навіть, ну, на якийсь пласт усвідомлення, бо там не тільки просто частота, там 50 Гц, 30 Гц чи скільки, то ви бачите цей пласт, ну, нормально, як і всі його речі. І, може, такий приклад вас на щось надихне, от, наприклад, є алкоголіки. Коли вони доходять до стану білої гарячки, вони всі бачать чортів там зелених, тому що їхні вібрації понижуються настільки, що, ну, якби відкривається той пласт для них, вони в ньому живуть, вони за ними бігають, ганяються, як за ви там, за своєю дружиною там, чи за дітьми, можливо, б'ються з ними, бояться. А бояться, ну, чого? Дивіться, це взагалі в цій сутності, це нижче нас, ну, не знаю, скільки рівнів, але людина настільки спивається, що вона не відчуває, що вона вище, і вона того боїться цих сутностей, а вони, коли їх бояться, бо якраз і насідають, харчуються цим всім. І от, ну, скажімо, вони не як таргани на кухні. Ну, так, да, є на кухні там ті таргани, неприємно, але ж ви їх не боїтеся там, ви не тікаєте від них, та ви не встраєте там якусь гонку, що другі люди від вас там шарахаються. А от алкоголіки, коли вони допиваються до такого стану, вони з цими сутностями, ну, ці сутності домінують над ними, хоча це, ну, не знаю, наскільки нижче взагалі.
і бачать всі приблизно однакові зелених чертів. Зелених чертів всі бачать однаково. Да, вибір є в кожного. Мій вибір, з ким контактувати і кому ви служите. Так. Собі, да, чи... Ну і рекомендуюсь, там у нас була передача, я вже забув, дві-чотири передачі назад, про медитацію. Що таке медитація взагалі? Можливо, там якісь для вас приоткриються, ну, зрозуміння самої медитації. То що казати, що медитації Джо Діспенза не сказав, ну, значить, цього нема, ну, не сказав Джо Діспенза. Можливо... Просто в нього таке сприйняття, що вони просто, йому самому треба звикнути до цієї атмосфери. І тому ті сутності, вони просто або не показуються, або форми, такої форми, що він просто це не помічає. Тому що, ну, от, до речі, Друнвало Мельхіседек, він якраз описував дуже гарно, коли він виходив там в астрал, то він, от чого він в серце вів? Ну, це ж астральний план, він не в серце водив, але астральний план – серце. Ось, то він там сутностей, він там, до нього там від Тота шари приходили. Один там фіолетовий, другий зелений, по-моєму. Це вони його кудись вели, це все в астральному плані. Він виходив в астральний план, і він там спілкувався з цими. Тому що, якби, для тонкоматеріальних сутностей, ну, для нас план астральний, в принципі, один, якщо по вібрації один. Вони високої вібрації, і він високої вібрації, вони зустрічаються там, то вони вже приймають будь-яку форму, навіть форму Ісуса Христа можна там будь-яку форму прийняти. Для того, щоб, ну, щоб людина не налякалась, довірилась, тому що астральне теж також воно, це ж все невідоме для людей. От тому земляни, вони чим цікаві, що вони просто вважають астральний план сном і ніколи в ньому не подорожують. А ми от навіть коли оце, пам'ятаєш, робили у Анатолія Кондратія, то оце все, ми ж то бачимо астральний план. От та жінка, котра захотіла завагітніти, ну такі випадки, я просто згадую нам, коли неї висіла душа, це ж просто ми астральний план бачимо, розумієш? І так просто людина цього не бачить плану. Якщо ти маєш повний контакт, ти виходиш легко в астральному, на астральному плані бачиш, то ти от бачиш всі це все, що відбувається з їхніми тілами, і там зовсім інший звук. Ну, ти ж ну, бачиш ні, ну, це все зрозуміло. Ну, якби ми ж казали, що в тих передачах я говорив, що є там, якщо ви цей здібність собі розвиваєте, вона у вас обов'язково буде. Якщо ви її вважаєте, що у вас її немає, ну, тобто, якщо ви на одну ногу не ступаєте, то через деякий час вона у вас просто відсохне. Ну, якби, ну, атрофується. Якщо ви розвиваєте, займаєтесь спортом, так, бігаєте. Згадала просто, жінка дуже хотіла мати дітей, це до здоров'я, приплюсуємо. Дуже хотіла мати дітей, біля неї дитяча душа літає, а вона заблокувала заблокувала своє тіло для народження дітей. Душа до неї стукається, вона хоче дитину, але сама зробила блок і не може завагітніти. От таких випадків людина робить блоки, тільки через своє сприйняття чи несприйняття. І от якраз ці блоки треба трансформувати енергію своєю. І от ми про це і на сатсанзі поговоримо, і говоримо, як це. І це все блоки. Блоки, то, що не бачить людина сутності і не відчуває, це також блоки. Це я ж блок. Просто це такий приклад проводив. Ясне бачення, це як окуляри, якими ви не користувались там 40, 50 чи 20 навіть років. І вони лежали от на вулиці там, то вони там заросли вже травою, і коли ви їх одягаєте, що ви побачите? Нічого не побачите. І потрібно це все поступово, шар за шаром почистити, щоб вони стали прозорими, і ви станете через ці окуляри бачити. Точно так і ясне бачення. Якщо ви не користувалися цією своєю властивістю, то вона, ну, якби атрофується, там разно, ну, бруд різне накопичується, і це, ну, блокується, все воно. І потім, щоб це треба поступово бруд почистити цей. Як це зробити? Там є куча, ну, скажімо, медитації в інтернеті, там очистка чакра кундаліні від прив'язок, там очистка чакр кундаліні. Беріть ці медитації, вони всі працюють. То що єдине, що дуже багато людей звертають увагу на кундаліні, а на сакральне серце, якби відкриття серця, а це основа вашого існування. От на це слід перш за все. Дуже багато. Зрозуміло. Ну, ми про снобачення кажемо, ну, беріть снобачення. Ну, це ж тут нічого складного немає просто. От таке. Ну і на завершення таке запитання, от у мене тут є цікаве. Як творить Абсолют? От якщо Абсолют знаходиться в кожному з нас, а ми творимо в моменті тут і тепер, тобто ти твориш в моменті тут і тепер, я, от наші глядачі творять в моменті тут і тепер. І виходить, що якщо Абсолют знаходиться в нас, то він не може зосередитись в одному моменті, він і в мене в моменті, і в тебе в моменті, і ще десь в моменті. Як він творить?
Дивіться, тут справа в тому, що він просто існує. Абсолют просто існує. Але це існування дає шанс існуванню його, ну, не те, що часток, а його променів, якби, це от, треба все намалювати по планах. Розумієте? Він дає шанс існування духам. Тобто він, як єдиний дух, з нього, ну, можна сказати, променями виходять, як іскорки, різні духи. Ну, це не опишеш, тому що це все єдине. Насправді це все єдине. Нічого за межами абсолюту нема. І тому слід говорити про те, що нема ніякого страху. Я завжди це наголошую, що страху нема, тому що все знаходиться в абсолюті. Абсолютно все. Всі. Сутності, несутності, все, всі існування, всі сфери існування і так далі. Все знаходиться в центрі. Нічого поза ним нема. Тільки от сприйняття. Але для того, щоб існування відбулося, появилась перша причина. Перша причина, котра створила саме оці вище я. Це перший план існування. Оце то, що з нього все вийшло. Ну, про Ісуса пишуть. Що через нього все сталося. Оця перша причина спочатку виходить. Перша причина, як сфера існування навколо абсолюту, як енергія, в якій народжується, якби не народжується, а постійно перебувають. Ну, якщо це говорити в процесі творіння, а насправді цього процесу нема. Розумієте, з позиції творця все є абсолют і нічого не існує. Позиції матеріального світу, щоб матеріальний світ існував, існує якраз те, що з нього все сталося. Те, що називають Ісус. Ну, Ісуса називають, його якби Сина Божого, через нього все сталося. Оце найвищий план духів, який якби існує навколо абсолюту. Але це ще духовний план. Наше вище я. От всі ці наші вищі я знаходяться на духовному плані навколо Творця, так би мовити, навколо абсолюту, верніше. От вони починають Творця. Вони починають другий момент, в якому це якщо брати духовний план, в якому перебуває другий момент, з вищого я, в якому перебувають творці, які дають шанс існуванню третього плану. І отак ми все отак наші душі поступово сходинками для творення, оце якраз цей торн творить, але це духовний план. А з кожного духовного плану йде матеріалізація. І тому утворюється такий багатовимірний тор. Із цих духовних планів, от, наприклад, вже там план буквально там якийсь п'ятий, з них оті народжують планети і, ну, верніше, галактики там і вже великі зорі. Потім слідуючи інше існування. І отак от воно все закольцовується і все в одному торі крутиться. Але на позиції абсолюту, то існує тільки благоухання. А ви собі не уявляєте, що це таке? Це існування в світлі. Тут, до речі, у майстра Маргариту Булгаков, Михайло, він дуже точно сказав, він так сказав гарно, що він дає майстру, тобто собі майстру, він дає спокій. Бо спокій – це є один план спокою. Бо тому, що він до світла не доріс. Розумієте? Ось, а от хто доріс до світла, ну, тобто, а вже там Ісус, то він до світла доріс, у нього там, ну, скажімо. Ну, а він дав йому план спокою, такий ніби план існування, в якому він просто був в абсолютному спокою, тиші, в рівновазі, так би мовити. Але це ще не є. Це вже не є абсолют. Ось, про це треба, ще раз кажу, що ми будемо, по чому зупиняємося, тому що треба на сатсанзі, треба це все, от плани існування, ну, якби духовного світу, для того, щоб розмістити і плани існування матеріального всесвіту. Бо тому що з кожного духовного якраз виходить оця і ота матерія, а потім з тої матерії, та матерія, так. А в нас звикли, що якби існує тільки оця матерія, оцей космос і все. А всередині нього нічого нема. А це все існування духу, душі. От такої, як ми. Нічим не відрізняється та душа. От та, що творить зірки і що тримає нашу землю, оця от душа, що створила нашу планету, вона від цієї душі, що в кожній людині,
Просто вона має таку структуру. Відрізняється тільки досвідом і усвідомленням. Навіть не досвідом, тому що одного разу от вона там тримає в цьому періоді, ну, скажімо, існування Землі, там, ну, кілька сутостей, так? Але, скажімо, потім народжує людина, котра відходить, вона, ну, такого досвіду набрала, що вона вже може народитися в тим, хто тримає планету, розумієш? Тобто це абсолютно нічим не відрізняється, просто відрізняється лише усвідомленням, як ти кажеш, досвідом. Але це на духовному плані досвідом, не на матеріальному плані. Ну, зрозуміло. Так. У нас матеріальний план тут, якби всі дуже люблять досліджувати, це була гарна картинка. Так, ну все, воно все цікаво, і тому це в єдності знаходиться, і нічого від цього абсолюту він творить, але не він творить, а він дає шанс творінню відбуватися. А сам він нічого не творить, нічого не робить. А з нього тече то світло, яке налаштовує вібрацію, яка утворює оці імпульси його, які стають вищими ями. Вищими ями. Ось так, якщо цікаво, якщо так смішно розповідати. Ну то тоді будемо завершити цю передачу, бо час її. Так, ми будемо на сатсанзі, це детальніше. Якщо ви хочете це побачити, як воно все відбувається на картинці, бо доведеться це малювати. Тоді дивіться наш сатсанс, чи приїжджайте до Києва. Тож нагадую вам підписатися на наш канал, хто досі цього не зробив, поставити вподобайку і поширити це відео. Щасти усім! Всього найкращого!